Зрадники з держохорони. Високі чини готували замах на Зеленського, Малюка і Буданова. Шабаш на Росії, так звана інавгурація. Хто їздив вітати та чого чекати Україні? Сі Цзіньпін на свято Путіна не поїхав, гостює у Макрона. Нове дно. 95-й квартал образив військових. Ухилянт. 100% бавовна. Напис на одязі – жарт чи російська ІПСО? Євробачення. У букмекерів наш гурт серед фаворитів. Кирила Буданова хотіли вбити напередодні Великодня, а ліквідацію Володимира Зеленського вирішили залишити на після свят. Про викриття мережі ФСБ, яке планувало вбивства топ-посадовців країни, повідомляє контррозвідка Служби безпеки України. У який спосіб Кремль хотів влаштувати цей замах? І про передову, де попри будь-які московські провокації в тилу наші артилеристи продовжують нищити росіян. Маємо розповідь екіпажу німецької САУ «Панцергаубіце 2000». Більше в огляді 804-го дня Великої війни – матеріал Олексія Пасака. Чи можу я спитати, скільки разів Путін намагався вас бити? Кажуть, більше 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка. Тому я, чесно кажучи, не рахую цю кількість. І до цього переліку тепер додалася ще одна невдала спроба ворога. В СБУ повідомляють, агентурна мережа ФСБ планувала вбивство Володимира Зеленського. Задіяли двох полковників УДО – Українського управління державної охорони. Російські куратори ставили завдання виявити осіб в охороні глави держави, які зможуть взяти президента у заручники, а потім його вбити. Поставив мені задачу презентувати настроєння сотрудників, які знаходились на охороні офісу президента. Задача була знайти людей, які зможуть во время какого-либо переходу, либо виходу на вечірнє обращення в кабінет, либо на площадь перед офісом президента заблокувати. Вбивство президента України мало стати подарунком Путіну до дня його інавгурації. Але ворог планував ліквідацію не лише Зеленського. Мало організувати замахи на керівника СБУ Василя Малюка. А чільника ГУР Кирила Буданова планували вбити напередодні Великодня. Скоро про це пошкодуєте. Щоб здійснити замах, ворог планував використати і ракетний удар, і добивання безпілотниками. Полковник УДО особисто доправив до столиці FPV-дрони, заряди до ручного протитанкового гранатомета і протипіхотні міни. 90 я спрятав в дровах у себе в частному домі. По заданню куратора Дмитрія одну посилку передав в виді одного квадрокоптера в районі заїзду в город. Всі остальні посилки – це квадрокоптери, міна, заряди для FPV-дрони. Я передав через тайник, який знаходився на Одеській трасі. План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. Слышиш бабах, заводиш птицю, летиш туди, видиш людей, вони там розбирають, вони там щось там шевеляться, в машину куди-то двигаються. І дополнительно ще наносиш удар. Ти зрозумів? Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда? К скоплению людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета. Сендвіч вийшов зіпсованим. Зрадників з УДО, яким росіяни обіцяли від 50 до 80 тисяч доларів за ліквідацію українських високопосадовців,
уже запроторили до СІЗО. За ґрат вони можуть уже ніколи не вийти. Їм загрожує довічне. Ударами та диверсіями в тилу ворог, вочевидь, хоче дестабілізувати суспільство та буде якось вплинути на ситуацію на фронті. Але найбільше бійців дестабілізують не плани кремлівських спецслужб, а нестача боєкомплекту та засилля російських дронів у небі. Ну зараз почало в них набагато більше тих ударних дронів. Тих самих «Привіт-82», ланцетів досить різних, прям різних модернізацій, там перший, другий, якісь там з кумулятивним снарядом, з фугасним. Раніше такого не було. Ну, був, але не в такій кількості. Зараз прям цього стрьомно. То, що набагато складніше стало у зв'язку з тим, що в них дуже багато засобів РЕП, які не дозволяють нашим пташкам залітати на їхню територію, відповідно виявляти цілі і працювати по ним. І це їхні ударні дрони. Камікадзе. Зали Орлани їх просто кишить тут. Буває таке, що в день роботи багато, а висунутися не можу, бо постійно щось літає. Ось єдина проблема, якби можна було б якось її вирішити, щоб збивали ті пташки, або їх могли душити нормально. Тоді було б ефективніше, відповідно було б більше роботи. Десь на Донеччині працює екіпаж німецької самохідної артилерійської установки «Панцергаубіце 2000». Бійці 43-ї бригади розповідають, що нині обмежені щонайбільше півтора десятками пострілів на день. І очікування нових партій снарядів стає насправді нестерпним. Так само дошкуляє брак запчастин. Щоб лагодити новітню західну техніку, доводиться шукати донорів по всій країні. Не вистачає запасних частин. У нас в Україні гармати стають донорами для інших машин, тому що немає запасних частин. Немає БК. Мало працюємо із-за цього. Тобто основна проблема в запчастинах і снарядах. І навіть якщо будуть запчастини і снаряди, появляється проблема – це ворожі пташки. Тобто воно все якось має працювати в комплексі. РЕП, РЕР. Тоді буде відсоток ураження набагато вищий. А ще бійці кажуть про навчання за кордоном та стандарти НАТО, які насправді для західних інструкторів подекуди перетворюються на стандарти ЗСУ. А не були такі дні, що ця людина, яка найбільше на панцергаубіці стріляла в Афганістані. Я за один день більше вистрілив, ніж вона за там за скільки років війни в Афганістані. І коли наші хлопці приїжджають ще там на навчання, і німці дивляться, кажуть, так не може бути, так не працюємо. А насправді, ну, вони вчаться вже в нас. А у нас, мабуть, на весь Донбас. Олексій Пасак, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, бо будь-яка сума для нас дуже важлива. 64 бойових зіткнення відбулося на фронті за добу, повідомляють у Генеральному штабі. Найбільше окупанти наступали на Авдіївському напрямку. Там наші захисники відбили 18 атак. Окупанти не полишають спроб просунутися на Новопавлівському відтинку фронту. Росіяни 7 разів штурмували неподалік Красногорівки та Урожайного на Донеччині. Марно. Провальним був наступ біля Спірного і Андріївки Донецької області, де українські армійці відбили із десяток штурмів. 11 разів окупанти наступали на Харківщині. Сили оборони відбили всі атаки. Не вдалося ворогу просунутися на Оріхівському та Херсонському напрямках. Водночас українські військові вдарили по самохідному міномету «Тюльпан» та 5 районах зосередження особового складу супротивника. Шабаш на Росії. Путін заходить на третій термін поспіль, а загалом це вже буде п'ятий його термін на чолі Росії. У Кремлівському палаці відбулася так звана інавгурація. Сполучені Штати Америки та більшість європейських країн бойкотували церемонію. Вона більше нагадувала сходження на царство, ніж на традиційний для демократичних країн вступ глави держави на посаду. До Кремля своїх представників відправили лише декілька країн ЄС. Хто поїхав вітати Путіна та чого чекати Україні після так званої інавгурації? Далі у сюжеті Марти Шикули.
На церемонію так званої інавгурації кремлівський цар приїхав буквально з робочого кабінету. На постановочних кадрах Путін дуже уважно вивчає якісь папери, а потім нібито вимушено відкладає нагальні справи та покидає кабінет. Тим часом у кремлівському палаці зібралася російська еліта. Серед гостей – прихильник диктатора, американський актор Стівен Сігал. До кремлівського палацу Путін зайшов у п'яте, намалювавши собі 88% підтримки на так званих виборах. Суперників у нього не було, як, власне, і справжніх виборів. 24 роки тому, під час своєї першої інавгурації, Путін обіцяв росіянам зберегти демократію, ну і, звичайно, процвітання країни. Натомість демократію придушив, опонентів знищив. Нині каже про якусь перемогу та обіцяє виправдати довіру громадян. Ми достойно пройдемо через цей трудний, рубежний період. Станем еще сильнее и обязательно реализуем долгосрочные планы и масштабные проекты, направленные на достижение цели развития. І куди ж без православних скреп? Патріарх Московської церкви оспівує диктатора та благословляє на жертви задля блага країни. В перекладі – звичайною мовою на продовження війни. Бог, щоб кінець світа, і було сказано, що кінець вашого перебування в області. У вас є все для того, щоб довго і успішно звершати це велике служення народу. До так званої інавгурації готувалися ретельно. На шабаш запросили представників багатьох країн, але до Кремля приїхали далеко не всі. Сполучені Штати та ще 20 країн ЄС брати участь у церемонії російського царя відмовилися. Своїх представників відправили лише Франція, Угорщина, Греція, Кіпр, Мальта та Словаччина. Хоч напередодні представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель дав країнам ЄС рекомендацію не відправляти своїх представників на так звану інавгурацію. Путіна. Він не зміг запросити сюди бодай одного серйозного лідера. Тобто, в принципі, на цей момент вони будуть робити вигляд, ніби інавгурація – це такий свій прохідний момент. Ну, нічого такого немає. П'ятий раз стає президентом, що там такого. Але, звичайно, вся дипломатія російська останні кілька місяців працювала над тим, щоб запросити максимальну кількість гостей на 7 травня. Те, що їм не вдалося цього зробити, і те, що навіть партнери по БРІКС, те, що навіть партнери по ОДКБ багато в чому ігнорують цю інаугурацію, говорить тільки про одне, про те, що Путін і далі продовжує бути в частковій ізоляції. Україна не визнає Путіна демократично обраним і легітимним президентом. Заяву української МЗС опублікувало напередодні так званої інаугурації диктатора. Тим часом Сполучені Штати навпаки, хоч і до Кремля не доїхали, але президентом визнають. Здивувала і Франція своїм візитом до Москви. Те, що робить Макрон, воно виглядає як чергове загравання з Путіним, що ну от ми там якогось посла надішлемо, сам Макрон не буде на цій інаугурації, але так, щоб не рвати зв'язки із Росією. Всі бояться розриву зв'язків із Росією, тим паче тоді, коли вони почали говорити напередодні буквально так званої інаугурації, що вони будуть проводити випробування чи навчання щодо випробування ядерної стратегічної сили своєї. Після 7 травня 2024 року світ має визначитися, хто такий Путін. Самопроголошений президент Росії, незаконно обраний президент Росії, диктатор Росії. Ну, тобто це означає, значення має бути доволі чітким, оскільки більшість країн цивілізованого світу не беруть участь в інаугурації, в черговій інаугурації так званого президента, так званого Путіна, виникає цілком логічне запитання, а як його ідентифікувати, як його сприймати? Не буде країни колективного заходу, яка не визнає президента Путіна президентом. Тобто вони мислять категорію переговорів. І тому вести переговорів із кимось, хто не визнаний ними лідером, вони не можуть. Тим часом жителів Ерефії чекає закручування гайок. Аналітики вважають, попри обіцянки кращого життя, після кожних виборів на Росії справи у ліпший бік не рухаються, а радше навпаки. Посилення, репресії, якісь нові статті Кримінального кодексу, нова відповідальність. До речі, в Держдумі, хотів сказати трішки по-іншому, але на окей, Держдумі вже висловили таке про питання, зацікавленість створювання трудові табори. Тобто це вже не вперше воно з'являється, але вже
Декілька разів вони ретранслювали. Давайте для тих, хто не згоден, хто критикує владу, давайте відправляти їх в трудові табори для того, щоб вони там перевиховувалися. Тобто нацистська Німеччина 2.0. Поки політична еліта до так званої інаугурації готувалася, щоб догодити своєму царю, з фронту таких бажаних сюрпризів бункерний не дочекався. Російська армія не спромоглася до так званого Великого дня захопити ні Часів Яр, про який так голосно кричали, ні інші українські землі. Експерти припускають, після так званої інаугурації росіяни ще можуть посилити бойові дії і спроби просуватися далі вглиб території України. Але іноземна допомога ЗСУ вже надходить, і відсіч буде. Марта Шикула, П'ятий канал. Жарт у мережі чи поширення російського ІПСО через інтернет-магазини. Українські онлайн-крамниці масово продають одяг із написом «Ухилянт», бейсболки, худі, футболки. Далеко не всі товари з написом, які можуть рекламувати зрив мобілізації під час війни. В соціальних мережах уже й засвітили фото тих, хто носить такий одяг. Чоловіків звинувачують, мовляв, ті грають на руку ворогу. П'ятий канал зв'язався з магазинами, які торгують таким крамом. Що вони кажуть? І чи підтримують ухилянтів? Дивіться далі. До кольору, до вибору. Ухилянт 100% бавовна на всі барви, веселки. Футболки з таким написом, а ще худі, бейсболки і купа схожого краму заполонили українські онлайн-магазини. Ухилянтам. Про те, що такі, на перший погляд, жартівливі принти перетворюються на небезпечний тренд, уже публічно говорять військові. А 16 квітня і Головне управління розвідки заявило, це частина російської інформаційно-психологічної операції. Щоправда, тоді говорили не про футболки, а про ось цю пісню, яка, мов, вірус шириться в тіктоці. Головне завдання ворога – це демотивувати суспільство зсередини. Це класична технологія розколу суспільства, казали тоді в розвідці. Коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, кажуть у ГУР. У мережі футболки з назвою «Ухилянт» наробили галасу. Блогер та інвестиційний банкір Сергій Фурса у Фейсбук-дописі поцікавився, чому на поширення таких товарів не звертає увагу СБУ. Має таке бути. СБУ має прийти. СБУ дуже часто кошмарить нормальний бізнес, тож зараз їм треба пригадати, що вони можуть робити, коли захочуть. Просто зазвичай вони можуть захотіти заробити гроші, а тут їм треба просто попрацювати на державу, прийти і прикрити ці контори, які собі таке дозволяють. У коментарях користувачі соцмереж такий товар називають гидким і таким, що підіграє ворогу. Деякі дописувачі зазначають, такі футболки жартома вдягають навіть військові. Скоріш за все, таку футболку куплять ті, які зневажають ухилянство і які подарують їх тим, кого вважають ухилянтами. Я б точно подарував такі двом своїм колишнім друзям-втікачам. У мене у брата молодшого номери на машині такі. 2 роки у ДШБ. Продаж в інтернеті футболок з надписом «Ухилянт» – це насправді непогана ідея. Її потрібно лише трохи допрацювати. Кур'єрську доставку мають здійснювати лише працівники ТЦК. В пакунки, відправлені новою поштою, потрібно одразу вкладати повістку замовнику або чоловіку замовниці. Всі бази даних замовників регулярно передавати у ТЦК. Тю, бачите істоту в футболці. Телефонуйте в поліцію, що ось ходить ухилянт. Які проблеми? Світлиною з чоловіком, який їде в метро у футболці ухилянт, поділився військовий та блогер Віктор Трегубов і перерахував магазини, які такий товар продають у Києві, Чернівцях, Хмельницькому та Львові. Ми вирішили зателефонувати в кілька крамниць під виглядом покупця, який хоче зробити велике замовлення. Який вам потрібен принт? Ухилянт? Да, ухилянт. У вас, я бачу, на сайті 595 гривень коштує. Так. А який є час виготовлення? Відправка 1-2 робочих дні. А ви хочете зірвати мобілізацію? Я не зрозуміла питання. За іншим номером телефону нам були готові відважити 10 футболок чорного і білого кольору прямо сьогодні. І зізналися, що такий товар користується попитом. Який артикул? Скажіть, ми подивимося, чи є такий. Зараз. Це вона артикул 2513, вона у вас ухилянт називається, є в різних кольорах. Нам потрібні чорні і білі. Зробимо, тільки нам потрібно, щоб оплата була протягом півгодини. Ви хочете зірвати мобілізацію? Ніхто не хоче зірвати мобілізацію, ми їх маркуємо, цих красавчиків. Ну, я просто хотів... багато замовляю. Ви кажете, що ви маркуєте кого?
це жарт, так? Це, як кажуть, от що ви оце зриваєте мобілізацію? Ми їх не зриваємо. От хай бачать всіх красавчиків, хто ухилянт. Раді Бога. Екс-командир роти 47-ї бригади Микола Мельник каже, те, що деякі українці з задоволенням одягають товар із написом, який дискредитує мобілізацію, це провал інформаційної боротьби на рівні держави. Це доволі просто. Це з одного боку це російське ІПСО, з іншого боку це воно доволі добре лягло на ті настрої, які є в українському суспільстві, тобто настрої відверто пораженчості. Тобто українці знайшли собі виправдання, чому не треба воювати. На думку Миколи Мельника, ситуацію могла б виправити відповідальність за дискредитацію мобілізації. Тоді у правоохоронців з'явились би важелі для впливу на тих, хто виробляє такий товар. А поки що він у вільному доступі. Щоправда, на деяких відомих маркетплейсах футболки з написом «Ухилянт» після обурення в соцмережах таки прибрали. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Одягнути піксель, зіграти військового та ще й обсміяти бойового офіцера. Черговий гучний скандал із комедійним випуском від студії «Квартал 95». Цього разу автори вигадали номер про військового, де актори грали образ екс-кчільника рівненського ТЦК та його підлеглих. Базувався номер гумористів на прихованому відео, котре оприлюднив проросійський блогер Шарій. Автори «Кварталу» розіграли сценку з імовірними пестощами поміж військових. Реакція мережі та українців, а головно чинних воїнів – бурхлива. Чому неетично та неприпустимо жартувати у часи Великої війни над військовими? Та чи будуть наслідки для авторів таких номерів? Маємо ексклюзивний коментар голови профільної нацради. Про все розповість Олена Рибінська. Не зі Скадовським єдиним. Студія «Квартал 95» знову втрапила у гучний скандал. Цього разу у своєму великодньому випуску висміяли ситуацію довкола вже екс-щільника рівненського ТЦК. Та зворохобило українців і воїнів те, що грудьми, язиками і військовим пікселем службу в ЗСУ актори «Кварталу» перетворюють на блюзнірство. Гумор – це також наша зброя. Так анонсували новий випуск «Єдиного кварталу» на офіційній сторінці студії. Одначе, так звана зброя спрацювала не в той бік, бо тільки но випуск, а з ними номер про військового, який голубиться з підлеглими на робочому місці, вийшов на екрани, терпець у низки українців увірвався. Яка убогість! Хто б вам заборонив поплюжити військову форму своїми недолугими постановками? Соромно, як в 2024 році ви додумалися зганьбити і спаплюжити найважливіше, що зараз ми маємо – наших військових і їх форму. Не стримували себе й чинні військовослужбовці. Чергове дно пробито. Це не смішно, це пряма дискредитація Збройних сил України. В цьому однострої наші герої віддають свої життя. Самі справжні тошно від самих фото. Нафіга ви їх тягаєте? Смакуєте? Подобається бачити це на своїй сторінці? Вітаю! Про цей треш тепер знають навіть ті, кому то нафік не впало. Відео з кабінету чільника ТЦК поширив проросійський пропагандист Шарій у березні. Звідки у нього був доступ до прихованої зйомки у кабінеті військомату, досі невідомо, наголошують політичні оглядачі. Наслідки оприлюднення – фігурант скандалу, бойовий офіцер Олександр Ярмошевич подав рапорт і його перевели з ТЦК у бойову частину. Олександр Ярмошевич потім говорив у своєму інтерв'ю, що вони зверталися насправді до СБУ з перевіркою, хотілося б принагідно запитати публічно, а що там СБУ? Чи з'ясували вони, як це відео із, на секундочку, абсолютно режимної установи попало в руки Анатолія Шарія, який собі спокійно живе в Європейському Союзі і продовжує всі ці кампанії по зриву мобілізації і по поливанню брудом якраз таки України. Якщо хочеш одягнути піксель, ставай до лав ЗСУ. Журналіста – один із ініціаторів і розробників ребрендингу військової айдентики для українського війська Віталій Гайдукевич додає, люди в пікселі – це уособлення держави і державності, тож насміх неприпустимий. Самі військові можуть самі з себе посміятися, але військовий про себе серед військових, чи серед волонтерів, чи серед своїх. Це допускається. В телевізорі, в кадрі цивільний, який якогось біса нап'яв на себе піксель, не має права хрюкнути в бік військового. Це некоректно, це неетично, це пошло.
І це образа. Образа всіх, хто в ЗСУ і для ЗСУ. І от резюмувати це все, те, що вони будуть і надалі продукувати такого рівня жарти а-ля дно, ну, вони за те не вибачились, вони за це, скоріш за все, не вибачаться. У мене питання не до них, туди питань нуль. У мене питання до людей, які це вмикають і дивляться. Народ, а у вас із самоповагою все окей? Вже не вперше студія «Квартал 95» потрапляє в гучний скандал. У новорічному концерті висміяли переселенку з півдня України. Нібито мешканка Скадовська погано знає українську та має помилки у вимові. Та не кварталом єдиним. Довкола висвітлення теми повномасштабної війни вже були прецеденти, як от із художнім фільмом «Юрик», де побачили неправдивість зображених сцен із Маріуполя весни 2022 року. Тож Нацрада з питань телебачення і радіомовлення вже мала зустріч із сотнею українських медійників, де обговорили висвітлення чутливих тем. Тому, маючи вже такі ексцеси, ми збирали за одним столом творців з різних комедійних продакшенів, SEO-каналів, пропонували розмову на ці теми та нагадували, що за всіх складових все ж мовник, що поширює контент, відповідальний в результаті за ЕТР. Так, закон багато речей не передбачив, зокрема, як кваліфікувати таку відповідальність, які санкції би годилися. Проте наявність в угодах із продакшенами пункту про право мовника оцінювати продукт, за який він же й відповідатиме, має бути рішенням проблеми. Більшість опитаних нами громадян на вулиці номеру кварталу не бачили. Але про скандал чули, вважають неприпустимими насміхання над захисниками. Взагалі негативна реакція на 95-й квартал, на всі їх жарти, на те, як вони зараз комунікують з суспільством на важливі теми. І якщо чесно, то мене значно більше обурює цей сюжет 95-го кварталу, ніж навіть та поведінка начальника ТЦК. Ну, некрасиво вони це все підносять, не подобається. За дві доби після виходу програми в ЕТР вибачення чи пояснення від кварталу 95 на офіційній сторінці немає. Нацрада поки що готує реакцію на цей номер медійників. І поки окремого пункту закону, який регулював би такі випадки, у медіа немає, все залишається на совісті авторів і виконавців цих номерів. О, бачу руку? Ага. Це значить, що підтримка буде. Олена Рибінська, Ігор Костюк, Віталій Залевський та Микола Довгий. П'ятий канал. Заступник генпрокурора живе в будинку за півмільйона доларів, купленому вшестеро дешевше. Про це йдеться в розслідуванні проєкту схеми. Дмитро Вербицький живе в будинку в елітному котеджному містечку Коник у Києві. Цей котедж придбав племінник за довіреністю від одеського бізнесмена за понад 2 мільйони гривень. Водночас в оголошеннях ціна такого будинку перевищує 18 мільйонів. Така схема може означати ухилення від сплати податків. Сам Вербицький відповів, що йому відома лише та ціна, яка була зазначена в договорі. За його словами, будинок мав низку недоліків та потребував додаткових фінансових вкладень. Раніше ДБР відкрило кримінальне провадження щодо компанії-забудовниці котеджного містечка «Коник», в якому процесуальне керівництво здійснює офіс генпрокурора, де заступником голови є Вербицький. Нині активних дій щодо цього провадження немає. Історичний візит президента Китаю Сі Цзіньпіня до Європи триває. Вже другий день китайський лідер гостює у Франції. Разом з Еммануелем Макроном вони вирушили на південь країни. Президент Франції намагається заручитися підтримкою у питанні України, адже глава Піднебесної не називає агресію Росії проти України війною та продовжує з нею дипломатичні відносини. Про що ще говорять президенти, які результати їхнього діалогу, розповість Роман Середюк. Вперше за 5 років лідер Китаю у Європі. У Парижі з почестями його зустрів Еммануель Макрон разом зі своєю дружиною Бріджит. Вітальна церемонія відбулася у Домі інвалідів. На площі комплексу військовий оркестр зіграв гімни обох країн. Сі та Макрон провели огляд французької республіканської гвардії та почесної варти. Французькі чиновники дружньо тиснуть руки китайській делегації і відправляються до Єлисейського палацу. Дорогою їх супроводжувала кінна та мотоциклетна ескадрильї.
У Єлисейському палаці Макрон зустрів і президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Головні теми діалогу – торгівельні відносини між ЄС і Китаєм та війна в Україні. Останню Сі Цзіньпінь досі називає кризою. Перед переговорами Сі заявив, що Китай, ЄС та Франція хочуть якнайшвидшого припинення вогню в Україні та повернення миру у Європі. Тому закликав до глобального перемир'я під час Олімпіади в Парижі. Додав, що відносини з Європою є для нього пріоритетом, і обидві сторони повинні бути відданими партнерству. Китай завжди розглядає свої відносини з ЄС зі стратегічної та довгострокової перспективи. Він розглядає Європу як важливий вимір у своїй дипломатії великих країн із китайською специфікою та важливого партнера на своєму шляху до китайської модернізації. Сподіваємося, що відносини між Францією та Китаєм та ЄС зміцнюватимуть одне одного та процвітатимуть разом. Китай і Європа мають спільні інтереси у мирі та безпеці. Проте досягнути цих цілей заважають проблеми у доступі до китайського ринку та торгівлі, каже голова Єврокомісії і додає, між ЄС та Китаєм міцні дипломатичні відносини. Наступного року відбудеться 50-та річниця з моменту їх встановлення. У нас є значні економічні відносини між ЄС і Китаєм. Оновлений обсяг торгівлі становить 1,3 мільярда євро на день. Але ці відносини також піддаються виклику, наприклад, через надлишок потужностей, спричинений державою, нерівний доступ до ринку та надмірну залежність. Потім Сі та Макрон продовжили діалог удвох. Франція сподівається збільшити експорт агропродукції до Китаю. Зі свого боку, вона більше відкриватиме свій ринок для Піднебесної та вітатиме збільшення інвестицій з боку китайських компаній. Європейський Союз сьогодні є найбільш відкритим континентом і ринком у світі. І наша торговельна, економічна та технологічна політика ніким не диктується. Ми хочемо, щоб ринок був суверенним і незалежним. Але ми хочемо відстоювати власні інтереси з повагою до всіх. Однак це не продиктовано якимось зростанням міжнародної напруги. На другий день візиту Сі Цзіньпінь з дружиною вирушив до півдня Франції. Поблизу Піренейських гір їх зустріло подружжя Макронів. У горах лідери пообідали. Пари вирушили туди в окремих автомобілях. Еммануель Макрон показав китайському колезі свої улюблені місця, адже там народилася його бабуся по материнській лінії. Після дводенного візиту Франції Сі ще відвідає Угорщину та Сербію, але китайський лідер пропустив псевдоінавгурацію свого партнера Путіна. Тим часом видання Bloomberg пише, Сі, ймовірно, прийме російського диктатора після повернення до Пекіну. Це буде перша вилазка так званого президента Боліт після чергового вступу на посаду. Роман Середюк, П'ятий канал. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко на Конгресі Християнсько-демократичного союзу у Берліні. Ситуація на полі бою критична, а отже Україні необхідна фінансова та військова допомога союзників. Важливим є також санкційний тиск на Кремль. Під час зустрічі п'ятий президент України запросив німецьких партнерів відвідати прифронтові населені пункти і позиції сил оборони, а також поінформував про потреби української армії в озброєнні та протиповітряній обороні. Питання перше – це постачання ракет «Таурус», бо далекобійні ракети «Таурус» дозволять нам давати гідну відсіч і гідну відповідь на руйнацію російськими військами, агресорами нашої інфраструктури, руйнацію цивільних будівель і варварської поведінки під час війни. Додатково були обговорені і питання захисту протиповітряної оборони. Проговорили про позицію фінансової підтримки. Мова йдеться про сотні мільярдів євро, які ми маємо залучити на підтримку України. Четверта позиція для нас принципова – це позиція початку вже в червні переговорів про вступ України в ЄС. Сезон пожежної небезпеки вже розпочався у Греції. Зазвичай він стартує у травні, але цього року вогнеборці вже загасили кілька десятків пожеж, а посилені тренування почали ще з квітня. Лісові пожежі – справжнє лихо для Греції. Влада навіть замовила новітнє обладнання в ЄС, але воно буде готове до роботи лише у 2025 році. А поки що головна мета – посилені тренування і нова методика роботи вогнеборців. Як відбуваються тренінги, розповість Нона Стефанова.
На землі і в повітрі, у горах і на рівнині, в лісі і в житловій забудові. Грецькі пожежники тренуються воювати з вогнем. Греція має печальне лідерство Євросоюзу за кількістю і потужністю лісових пожеж. Не чекаючи справжнього лиха, вогнеборці почали тренування завчасно. Пожежонебезпечний сезон розпочався передчасно. Останні 5 років, скажімо так, він розтягнувся. І цьогоріч сезон розпочався ще в березні. Високі температури створюють проблеми, і використання води більш не є нашою головною зброєю проти пожеж. Наша головна зброя – це наші інструменти, тренування, які ми проводимо щодня, ручна робота, звичайно, і більш науковий підхід до пожеж, вимірювання вологості вітру, ґрунту. Це більш спланований метод підходу до гасіння вогню. Ранні тренування не випадкові. Вже наприкінці березня температура у Греції сягнула 30 градусів за Цельсієм. Це значно раніше, ніж торік, через кліматичні зміни. Профільне міністерство робить усе, щоб запобігти масштабним лісовим пожежам. І вишкіл вогнеборців – важлива складова цих дій. Також Греція подвоює кількість пожежників у спеціалізованих підрозділах – до 1300 осіб. Запозичує й іноземний досвід, наприклад, Сполучених Штатів. І тренується обходити пожежі з флангу та ставити перешкоди на шляху полум'я. Цьогоріч матимемо дуже складний пожежний сезон. Такі умови. Кліматична криза настала. У нас була суха зима і зараз посуха. Ми розуміємо це, адже торік також зіткнулися з дуже складним пожежонебезпечним сезоном. Тому намагаємося підготуватися якнайкраще, щоб пережити його. Непрості умови роботи пожежникам імітують. Ось цей дим, наприклад, імітація. Є й більш масштабні – муляжі палаючих будинків. Ось цей має назву «Вогняний дракон». Його вартість – 1 200 000 євро. Усередині – лабіринт. Цей пожежний лабіринт допомагає вогнеборцям практикувати роботу у темному і незнайомому середовищі, яке палає. Щоб проникнути на територію, дослідити її, можливо, провести рятувальні роботи і знайти вихід. Щоб захиститися від лісових пожеж, Греція розпочала спеціальну програму вартістю понад 2 мільярди євро. Фінансує її здебільшого Європейський Союз. У межах програми замовили нове обладнання – гелікоптери для гасіння пожеж водою, безпілотники, пожежні машини і спеціальну мережу сенсорів зі штучним інтелектом. Вони дозволяють завчасно виявити ознаки пожежі чи повені. Утім, перші надходження в межах цієї програми будуть лише у 2025-му. Тож зараз сподіваються на посилені тренування і нові методи роботи зі старою технікою. Нонна Стефанова, 5 канал. Швидко знищувати і при цьому залишатися непомітними для ворога. Таке завдання мають бійці, які працюють із реактивними системами залпового вогню «Град-Партизан». Вони пересуваються мобільними групами і полюють на живу силу та техніку ворога. За роботою партизанів на запорізькому напрямку спостерігав Денис Розенков. Тихо. Бійці 108-ї бригади тероборони заряджають пускову установку «Мініграду», чи як його ще називають, «Град-Партизан». На відміну від звичайної реактивної системи залпового вогню, «Партизан» має всього від 3 до 6 направляючих. Такі мобільні знаряддя встановлюються на пікапах для того, щоб швидко виїхати на задану точку та зробити постріл. Перед виїздом обов'язковий ритуал артилеристів – підпис на ракеті за кожного загиблого чи пораненого побратима. Ститися треба за кожного, хто з наших погиб, хто постраждав. Із маркером у руці військовий з позивним «Привід». Ще 1,5 року тому чоловік працював пекарем у Дніпрі, а тепер він навідник партизана. Виставляю приціл, потім ставлю панораму, зараз виставлять бусоль, наведуть і вже буду прицілом наводитися на ціль. Зробимо окупантам гарний подарунок. Такі партизани працюють по цілях на відстань від 10 до 17 кілометрів. Бусоль налаштовує боєць із позивним «Локі». Каже, град зброя не дуже точна, тому важливо, щоб кожен постріл був ретельно розрахований. Задача одна – знищити ворога.
кожен постріл повинен бути в ціль. Артилеристи 108-ї бригади ТРО використовують ракети до граду як українського виробництва, так і трофейні російські. Та навіть ось такі, пісочного кольору, іранські. Казали, що це іранське судно йшло на Росію. Америка його перестріла і конфіскувала в нашу користь. Ми почистимо їх і відпустимо вільне плавання по головам росіян. Хлопці отримують координати ворожої цілі. Основні переваги мініградів – це можливість швидко виїхати на місце пуску ракет. На підготовку та розгортання системи – лічені хвилини і залп. Як кажуть наші захисники, росіяни постійно полюють за такими мобільними українськими розрахунками. Тож одразу після пуску ракет партизан згортається. А тепер тікаємо, зворачуємо машину і швиденько тікаємо, тому що зможе спрацювати контррозвідка і нас можуть обстріляти. Унаслідок роботи українського партизану у ворога стало на один командно-спостережний пункт менше. Про такі результати нинішньої роботи бійців повідомили розвідники. Тож завдання на сьогодні виконане. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Кілька тисяч тварин врятували волонтери на Миколаївщині за 2 роки повномасштабної війни. 4 лапі залишилися без опіки. У когось окупанти вбили господарів, когось залишили, коли втікали від війни. Далі історія одного із притулків, де приймають усіх тварин, які потребують негайної допомоги. Після їм шукають нові родини. Ким опікуються нині волонтери, розповість Яна Лимаренко. Виводять на вигул песиків у притулку для тварин на Миколаївщині. Їхні господарі загинули або виїхали через війну. Волонтер Олександр Фомін гладить 4-лапого, схожого на вовка. Собака залишився сиротою. Ми його назвали Вольк. Вольк був спасен із Орєхова. За 2 роки Великої війни притулок прийняв кілька тисяч тварин із південних областей України. Нині тут їх 150. Більше кілька тисяч – це якби офіційно, які були записані. Це не вважає тих нескольких тиждень перших, коли ГЕС було взорвали. Тому що тоді їх, ну, більше, ніж сотні в день. Це було нон-стопом 24/7. Здесь на території люди просто в спальних мішках лежали, спали під деревами, машини приїжджали, от просто вигружали, загружались, уїжджали. Вот так це вообще тогда було. Поэтому, ну, це невозможно посчитать, но это огромное количество. Притулком керують волонтери. Вони доглядають та лікують тварин. Самі евакуюють. Інформацію отримують від небайдужих. Ці поїздки хорошо продумуються по логістиці, по безопасности, насколько это возможно, обстановка какая там на месте как бы происходит, то есть путь, дорога выбирается, погодные условия, очень много нюансов, в целом собираешь и как бы двигаешься, а то, что риск есть, ну, однозначно, и там он огромный, сегодня было не исключение, сегодня был очередной обстрел непосредственно Инкульца, на глазах прилетели эти кассеты, и мы отходили, и снова, но это там, это как бы все время. Тут не лише песики та коти. Приймають також птахів, кіз, віслюків та навіть мають 2 коней. Лошадь була в істощеному, дуже плохому стані, тому були складності з погрузкою його і з перевозкою. Ну, слава Богу, довезли. От зараз він вже набрав, ну, я думаю, 100 кілограм десь вже набрав по замірам. От, зараз проходить курс реабілітації. Нині притулок переповнений, тому можуть приймати лише тварин, які потребують негайної допомоги. Їх виходжують та шукають нові родини. Якщо ми знаходимо достойну сім'ю, у яких є умови, ми розуміємо, що люди там ні на м'ясо, ні на цепь, там ту ж собаку ставить. Да, ми підписуємо договір передачі животного, тобто, согласно всім нашим правилам по захисту тварин, ми підписуємо договір, ми передаємо животне здорове, стерилізоване зі всіми обробками прививками, що чуть-чуть приданого даємо з собою на перше время, там, либо від корму, либо обробок. Яна Вимаренко, Миколаївська область, 5 канал. Зламаний ніготь і пошкоджені коліна – ціна Євробачення. Репетиції пісенного конкурсу не минулися без конфузів. Українська реп-виконавиця Альона Альона впала просто на сцені. Проте встала і продовжила виступ. Відео з фінальної репетиції швидко поширилося мережею. Утім, українські виконавиці не засмучуються і самі жартують над ситуацією. Альона fell on the stage. Yeah. Tell them what happened. I have this...
красавець, він шкільчуга. Chain mail. Chain mail, yeah. And after a lot of rehearsal, he start to be longer than was before because it's strange, you know? So I didn't expect that I'm going to stay away and step on her. And she broke the nail! And broke the nail, broke the knee. And a little bit damaged my costume, but it's okay. I'm alive! Цьогоріч Євробачення відбувається у шведському місті Мальме. Півфінал у вівторок та середу, гранд-фінал традиційно у суботу. Наші представниці Джері Хейл та Алюна приїхали з піснею «Тереза енд Марія». До речі, за прогнозами букмекерів, українки можуть увійти до першої трійки. Завершую випуск, як завжди, тихої ночі і перемоги. Зустрінемось.